Вітаю вас на каналі «Домашні рецепти». Давайте приготуємо торт з кабачків. Цей торт простий у виконанні, але дуже смачний і красивий. Усі інгредієнти знайдете під відео в інфобоксі. Для початку помити кабачки, обрізати з двох боків краї, при потребі почистити, якщо шкірка тверда. Натерти на крупній терці. Нарізати дрібну зелену цибулю. Змішати з кабачками. Чотири яйця змішати з сіллю. Чорним меленим перцем. Борошном. Розпушувачем. Тісто змішати з кабачками. Розігріти сковороду з невеликою кількістю олії. Викладати по 5-6 столових ложок тіста на сковороду, сформувати паляничку і обсмажити з двох сторін. Так вийде 7-8 паляничок. Нарізати помідори пластинками. Приготуємо соус. Натерти чесник. Додати сметану або майонез, кріп і сіль. Перемішати. Сформувати торт, перемащуючи кожен корж соусом і викладаючи помідори. Верх прикрасити на свій смак. Дякую, що були зі мною. Дивіться інші мої відеорецепти. Діліться ними з друзями. Підписуйтесь із дзвіночком, щоб не пропустити новий смачний рецепт. І до зустрічі!